Вчора Державна служба статистики України надіслала офіційний експрес-випуск щодо підсумків роботи промисловості в січні-лютому 2016 року. Я вважаю, що це дійсно дуже позитивна новина, коли вперше за останні три роки зафіксовано зростання промислового виробництва проти відповідного місця попереднього року. Ріст склав 7,6%. Окрім цього, я отримав від Державної служби статистики оцінку росту валового внутрішнього продукту за останній місяць, тому що ми, як правило, виключно публікуємо по кварталу, але Державна статистична служба працює над тим, щоб давати оціночний ріст валового внутрішнього продукту помісячно. За їхніми оцінками, в лютому місяці у нас також відбувся ріст валового внутрішнього продукту на 1%. Тобто 8% практично росту промисловості дали можливість показати цифру і фактично продемонструвати те, що є реальні ознаки макроекономічної стабілізації. Ця макроекономічна стабілізація можлива тільки в тому випадку, коли ми далі будемо продовжувати ті реформи, які уряд проводить протягом останніх двох років. Я вкотре хочу наголосити на необхідності співпраці з Міжнародним валютним фондом, Світовим банком, міжнародними інституціями, які допомагають Україні в тому випадку, якщо Україна допомагає сама собі. Саме для цього нам необхідна в першу чергу політична стабільність і політична відповідальність всіх політичних сил, які в 2014 році перемогли на виборах, які формували коаліцію, і які повинні орієнтуватися не на тимчасові рейтинги власних політичних сил, а на рейтинги країни і рост промислового виробництва майже на 8%, і оціночний ріст валового внутрішнього продукту в минулому місяці майже на 1%. Це є те, за що повинні боротися всі політики України. Тому я сподіваюся, що в найкоротші терміни політична криза буде вирішена. Я чітко заявляв про два шляхи виходу з політичної кризи. Я прийму будь-який з цих шляхів і очікую на подальші рішення як парламентської коаліції, так і в першу чергу найбільшої фракції блоку Петра Порошенка і персонально президента.